Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких, тому що у нас сьогодні дуже цікавий, крутий гість. Я думаю, ті, хто дивиться мої програми, то в курсі, що ми, в принципі, намагаємося завжди підтримувати і висвітлювати діяльність дуже крутої організації, яка називається Центр підготовки операторів ВПЛА «Крук» з самого моменту його заснування. Тому що це, в принципі, одна з найкрутіших шкіл, повторюся, підготовки операторів ВПЛА в країні, які вже понад 2 роки. Єдина, чиї програми офіційно сертифіковані Міністерством оборони. Це теж дуже важливий показник. От, ну і плюс це організація, яка розвивається семимильними темпами, вони, у них дуже багато різних активностей, про які ми зараз і поговоримо. А головне, у цього центру прямо на цьому тижні красивий ювілей. Адже центр вже підготував, ну, офіційно 5034, ну, ми можемо сказати, просто понад 5 тисяч курсантів пройшли навчання в цьому центрі за 2 роки. Ну, вважайте, з травня 2022-го. От, ну, по-моєму, це дуже серйозне число, яке вже дорівнює, ну, можна сказати, 2 бригадам, напевно, просто уявіть собі, приблизно. Або одній прям дуже сильно укомплектованій, напевно, так. І у нас сьогодні в гостях людина, яка може дуже добре нам про все це розповісти, і про підготовку, і що, і як, і про справу з дронами, і на фронті, і БПЛА, і так далі. І от про все це ми поговоримо з паном Микитою Гавриленком, який є директором з розвитку, власне, центру «Крук». Вітаю вас, пане Микито. Доброго здоров'я. Нічого не помилився, правильно сказав? Все правильно. Огонь. До речі, пан Микита прямо перед ефіром для мене влаштував маленький такий, знаєте, такий освіту. Бо я, наприклад, хотів сказати слово «дроноводи». Пан Микита мене виправив, сказав, що треба казати як? Дронарі. От. Ну, тобто я читав пост одного філолога, він каже, вона казала, що всім нормам української мови відповідає слово «дронарі». Ну, як косарі, те саме. Ми тут навіть поспівали трошки про «вийшли в поле дронарі». Да. Це треба на мотив якихось таких мелодій комуністично-оптимістичних 50-х років. Там кукурудза і дронарі. Да. А є українська народна пісня «Вийшли в поле косарі». А я якось дронарі, її переіначував, їхав на мопеді і співав «Вийшли в поле дронарі, прекрасно. Літать ранком на зорі». Прекрасно. Вообще прекрасно. Супер. Під це музику Лятошинського і вообще просто буде супер. Ладно, жарти жартами. Давайте до справи, до центру самого. Ну, по-перше, давайте з приводу кількості 5000. Тобто просто розкажіть, як, ну, в черговий раз, але, ну, не зле людям нагадати, що за центр, як працює, кого готує, що ви з організація, ви воєнні, не воєнні, для кого ви вчите, на кого ви вчите, які програми, прошу. В першу чергу ми були сформовані як запит, відповідь на потребу. Тобто в 22-му році багато хто почав використовувати звичайні цивільні дрони, тому що, ну, ми користувалися тим, що є. Так. От воно є, і ті люди, які літали в цивільному житті, вони почали коригувати артилерію, там, виконувати військові задачі. Угу. Але навчання під ці цивільні дрони не було. Ну, тобто були льотні училища, але там, я не певен, що там навчали на мавіках літати. Там була зовсім інша історія. Але їх було багато і була потреба. І тому саме з 22-го року, офіційно з 6 квітня 22-го року, ми почали навчати саме військовому використанню даних цивільних дронів. Воно почалося саме з мавіків. Потім з'явилось FPV, так. Потім з'явилось крило. Зараз з'явились ще курси по зв'язку різні, тому що це теж дуже важливо, про це розкажу чому. І також з'явився ветеранський напрямок. Тобто спочатку це були саме навчання військових або цивільних, які готуються стати військовими. Тобто я спілкуюся з курсантами, і я цивільних, поки що цивільних, розділяю на 2 категорії. Вони дуже схожі, але одні кажуть, що мене скоро мобілізують, і я хочу там умовно не там сидіти в окопі, а щось робити більш інтелектуальне, мені це до душі. Йому так цікавіше. Інший каже, просто інша категорія. Вона каже, ні, вони кажуть, час уже бути корисними. Тобто вони не кажуть, що мене зараз мобілізують, а вони кажуть, що це от, ну, як для себе і для держави одночасно, тому що дрони на війні, потім ти будеш вміти літати. Якщо закінчиш наш центр, у тебе буде ще льотна книжка, там буде записаний стаж, буде ще його там десь записувати. Ти потім можеш піти в купу різних галузей. Весільним фотографом FPV, да? Так, як цей відос. Насправді, мені здається, що от
коли з'явилися електросамокати? Ну, років 3-5 тому. Недавно, так. Недавно. А до того їх не було в нашому житті. Зараз ми їх сприймаємо як норму. Мені, ну, це такий банальний приклад, але мені здається, що пройде ще деякий час, і дрони будуть робити доставку, ми будемо часто їх бачити на вулицях, які виконують якісь задачі. Просто це буде нормалізовано, тому що зараз військовий стан, зараз взагалі заборонено літати, ну, спеціальні служби, поліція, вони можуть літати, але цивільним небо закрите, взагалі небо закрите, їй потрібно отримати дозвіл. А потім я уявляю це собі як якісь маршрути, ну тобто погоджені маршрути для тої чи іншої цілі. Угу. І ми будемо їх часто бачити, і це все будуть робити оператори. Звісно, є фах якийсь, ну, наприклад, в агропромисловості, там ти більше програмуєш його. Тобто ти його програмуєш, потім натиснув кнопку, і він полетів там досліджувати поле або оприскувати його. Тобто він, ти не робиш ці всі рухи вже, він вже по місії летить. Але тобі треба пропрацювати систему. Це одна історія. Інша історія – це зйомки. Тому що багато людей в військовий фах, вони прийшли саме зі світу відеокінозйомок. FPV – це в першу чергу спорт і відеозйомки було, тому що оці всі відео, де, знаєте, раллі, і там машина типу розвертається, і її так все облітає. Ну, типу, чим це знімали? Це знімали FPV-шки. Так. Вона потім стала вже військовою, бо це був спорт і кінематограф. І так само воно і повернеться туди. Тобто, це буде те саме кіно. Я думаю, дрони в війні залишаться, пане. Звісно, залишаться. Американці, бачите, як ми вже теж там цілу, як у нас це називається, командування безпілотних систем, у них теж свої окремий рід військ. Звісно, я говорю про те, що якщо людина навчилась і використовує його на війні, то потім він знайде своє місце і в цивільному житті з цими самими навичками дронаря, знову ж таки. І потім, в якийсь момент, ми почали навчати не тільки військових, а й цивільних, тому що був проєкт «Армія дронів», він підтримував центри, але він не покривав всіх потреб. І взагалі немає державної підтримки навчальних центрів. Тобто зараз були два етапи армії дронів, зараз, бачите, нічого немає. Кожен шукає сам собі якусь підтримку. Ми зараз можемо подякувати там компанії «Кернел», яка в даний момент забезпечити те, що військові навчаються безкоштовно. Тобто потрібно знайти когось, хто буде це підтримувати. Держава це не підтримує. І в той момент була історія з цивільними. Тобто військові навчались безкоштовно, цивільні робили благодійний внесок, за рахунок чого ми якось жили, виживали. Якось так. Ну, мабуть, я відповів на питання. Давайте наступне. Як просто це сформували, да, щоб люди просто розуміли, то ви ж розумієте, да, друзі, що в 22-му році в країні не було жодного. Ні, у нас була одна офіційна при, ну, в структурі армії, але це для підготовки стратегічного крила, це зовсім інша історія. А от все те, що використовується кожен день на фронті, ніхто не вчив, понятне діло. Тому от круг, власне кажучи, ну я не знаю, чи не найперша, ну але одна точно з найперших, напевно, ініціатив такого роду взагалі, в принципі. Добре, тепер давайте, значить, про суть. Скільки у вас там напрямків точно, скільки приблизно там з того, що можна там, ну, тут організаційні історії, щоб люди просто розуміли, як це все розкажу взагалі про все одразу. Тобто, самим першим напрямком був мультикоптери, це саме оті Mavic і Otel, про які ми поговорили. Він навчив уже більше 100 груп. Ну, тобто 100 навчальних груп. Скільки приблизно в групу входить людей? Орієнтовно 25. Може бути 20, може бути 20, може бути 30, але ми візьмемо середнє, це приблизно 25 людей. З яких, наприклад, умовно 15 військові, 10 цивільні? Зараз більше військових. Тобто 20 військові, 5 цивільні отак? Так, от зараз десь 18 на 7 може бути. Тому що, я ж кажу, тому що є безкоштовне навчання для військових. І по всім напрямкам також. Тобто ми спостерігали різні співвідношення, в якийсь момент просідали військові і ми добирали цивільних. Але це мультикоптер, найстаріший, так би мовити, курс, який вже випустив 104 групи, здається, за цей час. FPV випустило приблизно 45 груп. І крило випустило десь приблизно 35. Тобто ми бачимо по цьому, що коли з'являлось. Потім з'явилося FPV, хоча крило, воно більш тривале. Тобто якщо на коптері ти навчаєшся 2 тижні, на FPV ти навчаєшся 2 тижні, згідно програм, сертифікованим Міністерством оборони, то на крилі ти навчаєшся 4 тижні. Якось так. Просто якщо почитати 661 наказ Міністерства оборони, то там регламентовано, скільки треба дати людям якої теорії, якої практики, для того, щоб можна було там їм казати, що вони мають якісь
вміння оператора БПЛА базового кваліфікаційного рівня 1. Це як, якщо порівняти для розуміння, то колись були розряди, там, знаєте, там у сварщика був перший, другий, третій, четвертий. Можливо, такий не дуже приклад. Дронар першого розряду. Так, але звучить. Є базові кваліфікаційні рівні у зовнішніх пілотів від першого до четвертого. І ти не можеш одразу літати на там, стратегічному рівні або на крилі з четвертим рівнем. Ні, тобі треба пройти перший, другий, третій і четвертий. Одразу стрибнути на якийсь високий рівень – це неможливо. Має бути досвід. Також в 23-му році у нас з'явились курси по зв'язку. Це не є якби сертифікована історія, але це є дуже корисна історія. Вона з'явилась як просто ініціатива, але стала дуже популярною. Слава Богу, останнім часом у нас набираються групи навіть без якихось там постів і без публікацій. Останні пару місяців просто люди радять людям. І я вас також запрошую, до речі, в суботу. Це цілий день, ми називаємо це інтенсив. Тобто від базового рівня, от умовно, у мене є рація, я не знаю, що з нею робити. Взагалі, як діяти в критичних ситуаціях, ну, взагалі нічого не знаю. Ну, от фундамент. Від фундаменту потім ми даємо мотороли, ти, умовно, прийшов в ЗСУ, тобі дали комплект зв'язківця, ти прийшов служити зв'язківцем. Що з тобою буде, що тобі дадуть, з чим будеш працювати, як налаштовувати канали, там, батальйони, ротний і так далі, архітектура зв'язку. Це дуже круто. Потім в цьому блоці у нас було також самостійне виготовлення антен. Теорія. Просто пішов в магазин, купив дріт, пішов, купив, замовив кабель, з цього зробив антенну, яка покращить тобі зв'язок. Тобто прикольно. Антенка, можливо, штатна, вона не дотягує, ти зробив щось своїми руками, воно тобі дало можливість спілкуватися. Це я на собі відчував, як це працює, тому що був прильот в Вишгороді, все лягло, я живу наразі в Вишгороді, все лягло на 2 дні. І люди просто, ну, нема зв'язку, все, всі ходять, ну, типу, до сусіда можна піти щось поговорити, але люди настільки звикли до інтернету, до комунікації, до телефону, що абсолютно людина безпорадною себе відчуває, коли її відрізали від цього. Ну, може бути навіть паніка. У мене, я був там добровольцем територіальної оборони, у мене був друг, у нас були обумовлені якісь правила. Я дістав рацію, зв'язався, кажу, а що ви там, хлопці, робите? Ну, ми збираємося отут, йдемо туди, і там є така задача. Все, ти відчуваєш себе просто настільки елітою, при тому, що ти просто дістав звичайну радійку, знаєш, який канал тобі вибрати і з ким поспілкуватися. Ніхто не може поговорити, ти можеш. Ми навчаємо цього, от, типу, в базовому рівні, а з антеною зовнішньою ти можеш зв'язати ще далі. До прикладу, колись ми тестували, і у нас був прямий зв'язок з Вишгорода на Поділ. Це був сніг, це 12,4 кілометри. Але у мене був зв'язок з другом, тобто він живе на Тараса Шевченка, я живу в Вишгороді. І ми просто на звичайних китайських раціях зв'язались, і це було дуже круто. В сніг. Також, повертаючись до цього, це виготовлення антен, люди почали просити про практику. Тобто вони кажуть, ви розказуєте, як їх виготовити, а можна пощупати, щоб ну, якось запам'ятати. На цей запит ми відреагували і запустили практикум під назвою «Методи покращення зв'язку». Тобто ми, люди приходять, ми даємо їм паяльники, ми даємо їм дроти, кажемо, от на таку частоту відрізай отак, от роби отак. Якщо людина добре вміє це робити, то вона може зробити за практикум 2 антени собі. І про це військові в основному чи цивільні? От на такі і військові, практики. Цивільні. Військові роблять досить швидко. Вони такі, а, клас. Є такі, які, ну, в основному військові вони більш підковані, тому що цивільні є практика. Такі, що приходять і вони перший раз в житті в паяльник тримають. Звісно, що вони зроблять там одну антенну таку собі, але ми даємо її зробити, ми даємо її поміряти, і людина йде додому не з сертифікатом, а з антенкою. Виходить групка таких людей, і у них такі антенки з рюкзачка стирчать. Це досить... Можна для камуфляжу, знаєш, зробити оці от шапочки з фольги, то, щоб ніхто не зрозумів. Про шапочки з фольги ще окремо поговоримо. Насправді є ситуації, в яких вони можуть реально працювати. Так. Наша розмова починає набувати ознак сенсаційності, пане Микита. Я таки назву потім інтерв'ю. Цедр Крук вчить робити шапочки з фольги. Ну, прошу. Дорозказую про те, що так. Є по зв'язку. І також Starlink, окремий інтенсив. Це інтенсив суботній. Ви приходите на 9-ту годину, йдете додому о 6:30. Цілий день ви присвячуєте навчанню Starlink. Це 2 блоки теорії, 3 блоки практики на полігоні. Ми розказуємо, як його розгортати, як його налаштовувати. Чому? Тому що для цивільних це просто як для мавпи.
натиснув кнопку, воно працює. Все, ти поставив, воно вдома стоїть. Але якщо ти військовий, військове використання, ти постійно його переміщуєш, постійно його треба маскувати, якось працювати з мережею, щоб її там не перехопили, не, ну, тобто, не щоб, щоб вона була безпечна. І тут дуже багато таких дій, які, ну, треба вміти робити. Є у нас друзі, це спільнота «Народний Starlink», вони стоять взагалі в основі того, що Starlink одним із тих був, хто впливав на те, що Starlink такій кількості від Маска з'явився в Україні. І у них є дуже велика база знань, ну, тобто вони експерти в цьому. Спільно з ними ми зробили цей курс. Тобто Володимиру Степанцю ми передаємо привіт, дякуємо, тому що він накопив дуже багато знань, дуже багато різних речей, він консультує військових, і спільно з ним ми розробили цей курс. І я ж кажу, це три блоки теорії, і два блоки теорії і три блоки практики. Ви тренуєтесь маскувати, налаштовувати мережу, і це все в полі. Також нещодавно, знову ж таки, все з'являється, як бачите, як запит на потребу. До нас звернулись прикордонники і кажуть, от є спектроаналізатор TinySA і є цукорок, ось штучка. Про цукорки. А що цукорок? Цукорок, може? Мені кажуть, от нова історія, мені курсант каже, що це типу западенський, це западенський сленг про цукерочку. Тобто, коли бабця каже, цукорок? Онучку, принеш цей мені цукорок. І оце, от саме так. І він каже, це в цьому назві був закладений оцей, ну, типу, ця пасхалочка про те, що це цукорок. І сором мені. Тобто, кожен раз, коли ми там збираємо якийсь підрозділ на нього, я людям кажу неправильно, кажу цукорок, а насправді це яка цукорок. Дякую, що ви сказали. І, це ну, ніби в третій штурмовій якраз збирати, щоб хоч соромно перед не було, як воно називається. Так, Борусня ж каже сахарок. А тут цукорок. І вони, може, вони таке ще й не вимовлять. От бандіровці кляті, да? Тому звернулись прикордонники і кажуть, нам потрібно розібратися з них. Я кажу, ну, друзі, от інструкція, от так, от сяк. Вони кажуть, то та інструкція, але вона ніколи тобі не скаже, що, де ти зробив неправильно. Хлопцям треба пояснити. Я кажу, пишіть питання. Вони написали купу питань. Ми попрацювали над ними, приїхали і відповіли на питання, провели практику. Вони вже розібрались там, ми дали їм ще напрям, в якому можна розвиватися, де і за допомогою чого з цим розбиратись. І після цього ми вирішили, що це треба робити як окремий інтенсив, тому що це дуже важливо. Там, де є БПЛА, там має бути і спектроаналізатор, і дрон-детектор. Угу. Викладач каже, що його це змотивувало більш за все відео знищення Хаймарса. Тобто, де він там паркується, так типу в посадочку, він каже, ну його ж пасли. І БПЛА літав на ньому. Ну, ймовірно, що у хлопців мали бути ці спектроаналізатори, але по суті ці дві приблуди там з сумарною кількістю там 10-15 тисяч гривень, вони врятують життя. Вони врятують дороговартісну техніку. І навіть якщо у тебе немає там засобів протидії, там ребу якогось там напрямленого чи ще якогось, вони дадуть тобі можливість зрозуміти просто, коли треба ховатися. Ми про ці речі розказуємо в курсі по БПЛА. Там є блок по зв'язку, і ми розказуємо просто, як ними користуватись взагалі. А також у нас є окремий інтенсив, там, знову ж таки, суботній інтенсив. Люди приходять, ми називаємо його основи радіотехнічної розвідки і радіомоніторингу. Тобто РЕРА? РТР. РТР, так. РТР. Ну, тобто, суто, якщо формалінзмом займатися, то от робота з цими засобами – це якраз РТР, радіотехнічна розвідка. І ми розказуємо, як воно працює, з чим воно відрізняється, що це є. І потім у нас є там муляжі РЕБу, ну, які працюють, муляжі там Wi-Fi, ще чогось. І ми вчимо людей виявляти, знаходити їх, відрізняти за допомогою цих засобів. Тому що з'явились дрони, це тепер має бути у кожного. 100%. Воно завжди прилетить і завжди ти, ну, хоча б трошечки на випередження, ти працюєш, розумієш, що щось летить. Ну, вже це найважливіше знати, що воно летить. Але є ж моменти, коли купляється цукорок, ставлять там чутливість, ну, велику чутливість, не буду називати цифри, просто, щоб людей не плутати. Просто сильну чутливість, і воно у них ловить те, що там за 30 кілометрів, ну, тобто, дуже чутливий прилад роблять, кажуть, та воно весь час пищить, ну, його нафіг, і просто складають. А насправді, просте налаштування, коли ти маєш виставити, приїхати в зону, де ти працюєш, і просто спитати у хлопців, які по сусідству кажуть, у тебе є цукорок? Є? Нема? А є, а яку чутливість ти ставиш? От в цьому регіоні, саме в цій, ну, операційній зоні, яка тут обстановка.
Ну таку. І ти собі ставиш, і воно вже працює. Тому ми про це розказуємо. Тому що проста річ, якщо про неї не пояснить, багато хто не готовий розбиратися. Люди часто не готові читати, не готові вникати. Вони воно попищало, і вони відклали. Нічого не прилетіло, вони подумали, а пофіг, не треба. Так, так. Ну тобто, ось курси по зв'язку. І також ветеранська платформа з'явилася. Ветеранська платформа «Курс». Курс, тому що курс – це як новий напрямок і як курс навчання. У нас з'явилася ідея, що варто поєднати навчання і працевлаштування. Тобто, це дуже чому? Круто. Тому що будь-хто, от я, ви, купа наших глядачів і слухачів, були в тій ситуації, коли ти закінчуєш якийсь курс, отримуєш сертифікат, і ти пішов шукати роботу. Ну, да. Але ми намагаємось якраз оцей стрес пошуку нової роботи прибрати для військових. Таким чином, у нас є великі партнери. Наразі це тільки старт. І у нас є 4 великих партнера. Це Кернел, Артеріум, Укрзалізниця і Ковальська. Угу. І якщо людина заходить на платформу курс. Курс.ua можете знайти, спробувати зареєструватися. Ну, у вас вийде, ми підтвердимо вам реєстрацію. Можете подивитися, якщо ви ветеран. Це суто для ветеранів російсько-української війни. Тобто ці вакансії і ці курси тільки для ветеранів російсько-української війни. Така домовленість. Тобто це платформа, взагалі, яка присвячена тільки в цьому ветеранському напрямку. Там немає цивільних, там немає типу, якихось людей, які просто так навчаються. От так, окрема пісочниця. Для того, щоб було хлопцям комфортно, вони могли повернутися, там, ще будучи на реабілітації, ще десь побачити, що йому цікаво, наприклад, оцей напрямок. Зараз ми сфокусувалися на робітничих спеціальностях. Тому що це робота без досвіду. І багато хто говорить про те, що ветеранський бізнес, ветерани в ІТ. Бізнес – це така історія, коли треба мати хист. Багато хто може хотіти стати бізнесменом, але могти і хотіти в даному випадку – це дуже різні речі. Тому ми сфокусувалися на тому, що може охопити більшу кількість людей. Тобто це звичайні спеціальності, де ти отримуєш зарплатню, навіть без досвіду. Будеш рости, маєш більшу експертизу, буде більша зарплатня. В Кернел це 2 курси виготовлення олії і зберігання зерна. Тобто або ти працюєш на елеваторі, або ти працюєш на виготовленні олії. Охоплює десь 8 регіонів України. Офіційна зарплатня для села 20 тисяч гривень. Мені здається, це досить непогано. Зараз у нас є ємність приблизно по всім курсам, приблизно 100-200 ветеранів ми можемо працевлаштувати. Це пілот, тобто зараз ми тестуємо цю модель, оцю гіпотезу, що навчання з працевлаштуванням, коли ти пройшов тест, і одразу після того, як ти пройшов тест, тобі дзвонить роботодавець і запрошує тебе на співбесіду. Просто от ти здав тест, і все, дані полетіли роботодавцю, він сам до тебе виходить на зв'язок. Це круто. Ми маємо гіпотезу, що це корисно і потрібно, але поки що стикнулись з тим, що у нас є Міністерство ветеранів, простір можливості, ветеран-хаб, Український ветеранський фонд, але ветерани не слухають організації. У нас була ідея в тому, що ми будемо залучати ветеранів через партнерські організації. От ми розмістили курс, от ми розмістили інформацію, будь ласка, але їх приходить дуже мало. І ми зрозуміли, що це захисники, вони довіряють тільки своїм побратимам і якимось людям, які дійсно для них є авторитетами. А міністерство, яке б воно було, не було переформатоване, нове, чудове, я вірю і щиро бажаю, щоб у Міністерство ветеранів вийшло взагалі побудувати круті сервіси для ветеранів. Але наразі довіри як такої не дуже багато. І тому ми зараз працюємо над тим, щоб залучити амбасадорів. Не супервідомих якихось особистостей, а просто людей, у яких може бути 500, 1000 підписників, які будуть просто радити своїм побратимам залучатися, навчатися, працевлаштовуватися, давати нам фідбек, тому що ми це тільки почали будувати. І нам потрібен саме фідбек від ветеранів. Вони скажуть, о, друзі, отут мені було зручно, а отут мені було незручно. І ми зможемо поправити, і цей сервіс стане кращим для більшої кількості людей. От такий ветеранський напрямок. Поки що, я ж кажу, ми знаходимося в початковій фазі. У нас є 4 великих партнера. З Укрзалізницею всі читали. Ну, багато було публікацій про те, що ми ветеранів Укрзалізниці, які повернулись і не можуть там виконувати якусь фізичну роботу, яку вони виконували до того.
через платформу «Курс» вони проходять теоретичне навчання, в «Круку» вони проходять практичне навчання, і вони повертаються в свою воєнізовану охорону, вже як оператори БПЛА, «Укрзалізниці», і охороняють там всі ці корисні речі, які їдуть до нас. І ми зупинилися, да, от на темі вашого ветеранського проєкту. До розкажіть, що от «Укрзалізниця», у вас є домовленість про те, що люди нам набувають певного фаху, наприклад, дронерів для воєнізованої охорони. Прошу. Так. Історія в тому, що ветерани самі «Укрзалізниці». Цей перший етап реалізується саме з ветеранами, які «Укрзалізниці», співробітник, поїхав на війну, повернувся по тій чи іншій причині, скоріш за все, це якесь поранення, він не може вже виконувати там якусь фізичну працю, яку він виконував до того. Вони створюють якісь посади, але якщо людина працювала там десь руками або якась активно працювала, потім їй сісти і робити звіти, це, ну, для людини, для самої це навіть може якась депресія бути. А після цього вони навчаються на оператора дрона і працюють в воєнізованій охороні. Це і охорона вантажів, ті, які, як я казав, їдуть для нас дуже важливі від наших партнерів, і самі ми тут переміщуємо залізницю різні речі. І також в залізниці величезна інфраструктура, там весь час є якісь крадії, якісь хтось, хто хоче щось пошкодити, ще хтось, це величезна така, ну, прямо розміром з країну компанія, де дуже багато чого треба охороняти. І дрони в цьому дуже сильно допомагають. Зараз хлопці там мені казали, що нам треба трошки кращі дрони, але зараз, здається, їм щось дають там краще. Тобто ця історія тестується, і в майбутньому, якщо це матиме успіх, а воно вже має успіх просто на початковому етапі, вони зможуть залучати туди і інших ветеранів, ну, не тільки своїх внутрішніх. Вони зрозуміють, що проєкт охорони за допомогою безпілотних літальних апаратів має успіх, але їм потрібні ще люди. І в такий момент ці двері через ветеранську платформу «Курс» можуть відкритися для широкого загалу ветеранів. Якось так. Ковальська є, це будівництво. Просто є категорія людей, які готові і люблять працювати на будівництві. Звісно, тут питання фізичного його стану. Ну, звісно, да. Але в рамках консультацій з Міністерством ветеранів ми питали, а як же, ну, от людина фізична. Нам сказали представник Міністерства ветеранів, що є люди, і у нього є навіть знайомі, які повертаються не через фізичні якісь проблеми, а через там сімейні обставини. Їх мало, але вони є, і що будівництво – це клас. Тобто представник Міністерства ветеранів сказав нам, що це має місце, і що це потрібно. Також з Ковальською також буде курс «Менеджер з продажів». Цей преонбордінг виходить, ну, тобто через платформу, там може бути не так багато навчання. Ветеран заходить, і це за один день він може пройти. Він може подивитись відео, де він буде працювати, з ким, як це все буде відбуватись, зрозуміти свій робочий день, пройти тест, зрозуміти, воно йому взагалі підходить чи ні, тому що тести з Ковальською побудовані по системі. Зрозуміти, чи підходить вам ця посада. Не там, знаєш ти це чи не знаєш, а просто сам для себе зрозумій. Але цей формат досить інноваційний і цікавий тим, що коли ми дивимось опис вакансій і спілкуємось з рекрутером, у нас є таке дуже обмежене враження того, куди ми підемо працювати, якщо ми шукаємо нову роботу. В даному випадку я бачу відео з виробництва, я бачу якісь норми, я вже через онлайн вже трошки поринув в цю професію і зрозумів, воно взагалі підходить мені чи ні. І таким чином це спрощує і для самих там HR-відділу якого, який типу працює з цими людьми, підбір, тому що людина вже прийшла більш-менш, ну, мотивована, вона пройшла тест, вона підготувалась до цього. І для самої людини, яка шукає роботу, це просто розуміння того місця і тої посади, куди вона піде. Артеріум – це фармація, тобто оператор дрона може просто перейти і працювати з машинами і механізмами на фармацевтичному виробництві. Або просто людина, якій цікаво працювати з машинами і механізмами, він також проходить тест, розуміє, це для нього чи не для нього, дивиться відео, і після цього, якщо він пройшов цей тест, він потрапляє вже до роботодавця, його запрошують. Тут у нас вже є парочка працевлаштованих. Дуже вони були зацікавлені, і що цікаво, люди дзвонять і кажуть, а що це за вакансія? Я кажу, друзі, це не вакансія, це курс, а потім вас запросять. Тобто формат настільки новий, що ніхто, ну, вони побачили там гранулювальники, вони думають, що це одразу робота, а це навчання, ти сам зрозумієш, це тобі підходить чи ні.
пройдеш тест, ну, типу, у тебе все нормально з логікою чи ні? І після цього ти потрапиш туди. Тобто, такий інноваційний формат, багато хто, всі кажуть, що класно, але зараз от ми працюємо над тим, щоб залучити потрібну нам для того, що ми собі запланували, кількість ветеранів, там 100-150, провести через цей механізм, по цьому побудувати аналітику і зрозуміти, як далі розвивати. Тому що поки ти не зробиш цього, розвивати далі немає сенсу. Ти будеш робити щось сферичне в вакуумі, незрозуміло для кого. Потрібен фідбек. Тому саме зараз ми сфокусовані на тому, щоб залучати ветеранів. От, ну, в принципі, поки що так. Супер. Ні, ну це дуже важливо. Насправді це ж робота, яка тільки-тільки починається. Я ще раз нагадую, друзі, у нас зараз за офіційними даними в силах оборони десь близько мільйона людей в різних формах, в різних структурах. Як ви розумієте, після того, як наша ця ітерація війни, назвемо так, тим чи іншим формою закінчиться, сподіваюсь, перемогою, або те, чи ми можемо вважати перемогою, давайте відверто скажемо. Ви ж розумієте, що десь, ну, я думаю, 3/4 цих людей не буде лишатися в складі Сил оборони. І от велике питання, наскільки вони, знаєте, коли кажуть, там, типу, значить, ветерани мають там, типу, якось там вчитися входити в суспільство. Це суспільство має вчитися, вибачте, будь ласка, з цими людьми бути на одній хвилі і відповідати цим людям. Тому я б сказав, що цей напрямок він є архіважливий, і все, що робиться в цьому. Я боюся, що знову, як завжди, все буде витягати, звичайно, суспільство, а держава потім, коли буде бачити, що це робить, вони тоді буде казати, а, ну, звісно, от, давайте підтримуємо. Я не правий? Та так воно і відбувається. Так воно і працює. Ще одна гіпотеза, яка лежить в основі цього проєкту, це те, що людина, яка працевлаштована не віддалено, а саме в колективі, вона вже пройшла в деякій мірі адаптацію і соціалізацію. Тому що повертаючись з війни, якщо людина не пішла на роботу і не стала елементом цієї звичайної цивільної системи, яка працює, ходить на роботу, таке інше, спілкується один з іншим, то ми можемо мати величезні проблеми, там вони можуть почати пити, там ще щось, ще щось, ще щось. Ми бачили це все по американській статистиці після повернення з там з В'єтнаму військових. Так. Там і суїцид, і наркоманія, і алкоголізм. Це все дуже сумні речі, але у нас є опція психологічної підтримки на цій платформі. Просто поки що вона не увімкнена, бо кількість маленька. Uh-huh. Воно є. Ветеран, якщо йому треба, він може написати, типу, мені там, будь ласка, зв'яжіться зі мною, їм передзвонить психолог, поговорить з ним, і якщо треба, запросить його там в реабілітаційний центр уже на особисті консультації. Це теж закладено в функціоналі платформи. Але я ж кажу, гіпотеза в тому, що якщо людина після війни пішла уже на цивільну роботу, то вона уже частково адаптована і соціалізована. Тому що, ну, важко перескочити. А якщо ти вже працюєш з людьми, і ти не прийшов на один день і пішов, а дійсно ти вже місяць-два працюєш, уже влився в колектив, то це от і є от якраз оцей перехід. Тому ми перевіряємо цю гіпотезу. Перша гіпотеза – це, що навчання і працевлаштування – це треба. Друга гіпотеза – це те, що банальне працевлаштування і знаходження себе в цивільній професії вже є частиною адаптації і соціалізації після військових дій. Звісно, у кожного своя ситуація. Комусь треба працювати з психологом, у когось є якась набута травма психологічна чи фізична. Це все абсолютно не відміняє. Я кажу про часточку. І мета цього проєкту саме частково, чим більше, тим краще прибрати проблеми після воєнного суспільства. Тому що якщо цей мільйон, про який ви кажете, він повернеться. Це як? Це статистика каже. Да. Це статистика каже. Да. Так, якщо цей мільйон повернеться і з ним ніхто не буде працювати, не буде якогось... Держава не буде, це очевидно. Я вас туди не відправляв. Я думаю, ви теж знаєте ці історії. Приходять якщо люди, через не буде інфраструктури, то цей мільйон потім зробить велику проблему всім, хто тут. І собі, і всім навколо. Тому, власне. Я ж кажу, мета цього проєкту – це подолання якомога в більшому відсотковому відношенні проблем повоєнного суспільства. От, будь ласка, друже, от тобі софт-скілові курси, підготовка до співбесіди, є курс. Ти можеш просто подивитися його і згадати, як це ходить на співбесіду, що там треба казати. Банально, але іноді я подивився, думаю, ну так, я щось підзабув, отут підзгадав. При тому, що в мене не було такого сильного контрасту в плані того, де я, типу, перебуваю. І хочеш от така робота, хочеш от така. Ми запрошуємо також роботодавців, які
готові робити курси для ветеранів спільно з нами, або, можливо, у них є якісь свої навчальні програми. От вам цікаво, щоб до вас прийшов ветеран. Ви готові надати якусь теоретичну базу, яку він пройде, і за якою ви зробите розуміння, він вам підходить чи ні. Якийсь простий тест, складний тест. Ну як це у вас там взагалі в компанії відбувається? Приходьте до нас, будь ласочка, є курс In.ua, там є пошта, пишіть заявку, реєструйтесь як організація, робіть курси. Ми платформа, яка якраз для того, щоб ветеран до вас прийшов і вже був вашим працівником, якого вже ми трошечки підготували до роботи з вами. Тобто запрошуємо і ветеранів, і роботодавців. Це дуже круто. І взагалі, тут я б сказав, тут не пахане поле для роботи, формування такої певної ветеранської субкультури, і музичної, і літературної. Ну, коротше, тут можна, і робота це само собою. Коротше, тут не пахане поле дійсно для роботи. Трошки повертаючись до питання БПЛА, просто щоб люди розуміли. Значить, якщо ви цивільний, хочуть, умовно кажучи, ви. От той ВОЗ виписує ТЦК, звичайно, як дронову, да? От, але при цьому, от, наприклад, якщо от, ну, давайте, от описуємо ситуацію. От людина закінчила ваші курси, йому приходить повістка, він прийшов в ТЦК. Далі що відбувається, що, чим йому допоможе далі в його військовій справі, в його військовому ділі, той факт, що він ваш диплом закінчення центру підготовки. Є у нас уже досвід того, що людина приходить з нашим сертифікатом, приходить так. З льотною книжкою. Так. Я не знаю, мені здається, що ніхто зараз, може, я б щось пропустив, але ще там місяць, два-три тому інші центри не видавали льотні книжки. А льотна книжка – це та де штука, де записується стаж. Про неї окремо можна поговорити, але люди приходили з цим так. І отримували в ВОЗ відповідний, і там їх направляли. Прямо в ТЦК? Військові. Чи по факту навчального центру? Ти маєш на увазі? Військові. Нам військовий скидає фоточку, каже, от у мене був такий ВОЗ, я прийшов з вашим сертифікатом, мені виписали інший ВОЗ. Просто. Я не пам'ятаю, це було або в ТЦК, або в його частині. Але я знаю про прецеденти того, що це працює. Але ТЦК, ми всі знаємо, що у них може бути трошки по-своєму. Ну, да. І ну, тут взагалі це має бути, тому що є наказ номер 145, Головного управління державної авіації, де написано центр КРУК, уповноважений готувати пілотів класу операторів БПЛА класу мікро і міні в інтересах державної авіації. Там наші сертифікати в самому наказі є. Ну, тобто в самому наказі є сертифікат, що людина прийде з оцим, і вона вже відповідає цьому. Звісно, людина може, хтось може це не послухати, але наш сертифікат офіційно визнаний, є підставою для отримання ВОЗ. Також льотна книжка. Тобто це стаж. Для того, щоб ви росли як оператор, вам потрібно записувати цей стаж, тому що з одного кваліфікаційного рівня на інший ти переходиш по факту нальоту, по факту отримання якихось знань, проходження якихось навчальних програм, здачі їх, але також наліт. Ну, тобто неможливо просто прийти і стати там на третій рівень чи ще на якийсь. Ти маєш це записувати кудись. І ми, от то наша програма, ми видаємо сертифікати, льотну книжку, ставимо там печатку як навчальний центр, де записано, що він літав вдень, вночі, от в таких умовах, типу підписи, вчимо це заповнювати. І вони йдуть далі, там прийшов в військову частину, типу літаєш, записуєш. Військова частина тобі ставить ці печатки. Це твоя історія як оператора, історія як зовнішнього пілота. Це дуже важливо, це з авіації, це типова історія для пілотів літаків. Але от зараз тільки, мені здається, ну, якщо я когось забув, то вибачте, але я не чув, що просто ще хтось видавав льотну книжку, але це дуже важливо, тому що людина має, ну, вона ж не літає в трубу. Ну, це пруф того, що ти, це не просто якась шарашкіна контора, от ти стільки літав на такому, та або там, ти прийшов кудись служити, і просто тобі кажуть, от будеш ти тут на караулі стояти, а ти відкриваєш льотну книжку, і кажеш, пане командир, вибачте, але ви бачите, от, ну, от може, початки, якби, от мій стаж, от мої вміння, не просто сертифікат, а реально різні там місця або навчальні центри, частини ставили цю печатку. Все, я вмію літати. От написано тут 3 години, тут там півтори години в складних метеоумовах, а тут півгодини вночі, а тут так, а тут так. І все, і видно, тому взагалі є ще практика. В авіації є практика, що ця інформація дублюється в електронну льотну книжку, ну, тобто є сервіс для пілотів, який там дублює це все. Але це вже людина має сама розвиватися в цьому і сама там контролювати, щоб її цей паперовий стаж не був знищений. От
Це дуже важливо. Це дуже важливо, і ми це даємо. Далі вже людина приходить і каже: я хочу там, навіть з нашим сертифікатом по зв'язку, який одноденний інтенсив, і взагалі не є там сертифікованим якимось чином, просто інтенсив одноденний, такий суперпотужний лікбез. Навіть з ним у мене курсанту я пишу, приходь на наступний курс, він каже: ні, я вже після ваших курсів пішов служити зв'язківцем. Ну, тобто. Круто. Тому. Коротше, це дуже помічна історія. І треба навчатись, треба хотіти щось робити, тому що треба хотіти. Ну, як це сказати? Ну, насправді, як я спостерігаю по взагалі по тому, що відбувається, то перевагу має той, хто проявляє ініціативу. Звісно. Так всюди, так це логічно. Ну, в цьому, іноді людям треба нагадувати. Якщо ти сидиш, просто чекаєш, грубо кажучи, повістки, нічого не робиш, ну, значить, відповідно, ти підеш туди, куди тебе відправлять. Ну, так, такий, типу, барабан крутиться. Да. Получилось, так, да, хорошо, ну, як получилось. А якщо ти сам підготувався, ну, відповідно, інший результат буде. Ну, і ви це допомагаєте зробити. Знову ж таки, різні ТЦК, тому що у мене друг, він там на Рівненщині. Йому, він живе зараз в Києві, йому додому прийшла повістка, він приїхав, прийшов в свій ТЦК оновити дані, каже: ну, я зараз не хочу прямо йти, я хочу трошки підучитися от в цьому напрямі. Типу, будь ласка, можна? Йому сказали: та, можна, приїжджай через півроку. Ну, так навіть, ну це круто. Ну, я кажу: друже, по-людськи. Він каже: я з людьми по-людськи, зі мною по-людськи. Тому є й такі моменти, коли ти приходиш і просто кажеш: хлопці, я не хочу просто отак, я хочу навчитися. І кажуть: іди, вчись, от тобі відсрочка на півроку офіційно від ТЦК. Таке теж буває. Тому ми всі дуже налякані оціми страшними відосами, які русня ще дуже сильно розганяєш. У нас тут звірство, і просто ти вийшов на вулицю, і тебе схопили і загребли. Як людина, яка була в ТЦК от буквально зовсім нещодавно, ні, ну, правда, вони мені все одно потім виписали ще другу повістку, я питаю, для чого, вони кажуть: ну, ви ж розумієте, не приходьте. Ну, типу, окей, це я все розумію, але ну бардак всюди. Але я б не сказав, що це моя особиста точка зору, я багато разів казав. Тобто, от ці всі історії виникають з тими людьми, які злісно не йдуть ТЦК. Ну, давайте скажемо чесно. Чи це я виправдовую? Ні. Але ми знову ж таки, ну, якщо ти не ховався від ТЦК, якщо ти хоча б не з 24 лютого там з'явився, оновив дані, то ну, не буде тебе ніхто бити і засовувати бусик. Ну, у жодної моєї людини такого знайомого не було. Не було. Ну, розвінчуємо російську пропаганду. Ну, так це ж правда. Правда. Ні, дійсно, це правда. Я не кажу, що там не буває ексцесів. Ексцеси бувають, і дуже неприємні ексцеси бувають. І це теж дуже неправильно, коли там купа випадків, коли людина там зі справкою, ще щось, і те. Але, ну, камон, кричати, що всіх там б'ють і засунуть бусик, ну, це не так. Так. Тому треба навчатись. Тому а ви цьому допомагаєте. Супер. Ще один момент хочу встигнути, як би сказати, обговорити. Ну, наскільки це, звісно, можна публічно говорити, це дуже важливий момент. Наскільки ви не те, що встигаєте за тим, що відбувається, бо на фронті все міняється от так, миттєво. Те, що вчора працювало, сьогодні вже не працює. Умовно кажучи, чи співпрацюєте ви з виробниками, наприклад, тих ж дронів наших і так далі? Тобто, чи дають вам російські якісь збиті там, чи якісь там інші? Просто, ну, я маю на увазі, наскільки ваші програми йдуть, ну, скажу відверто, в ногу з тим, я не знаю, не те, що шаленим, просто астрономічно швидким темпом того, як все зміняється на лінії фронту, як, особливо в плані дронів. Як це взагалі відбувається? Приходить, заходить нова група, умовних там 20 людей, 25. Mm-hmm. Для них створюється чатик в сигналі з інструкторами і з цією групою. Вони навчаються, їм там скидають якусь інформацію, а потім всі ці люди їдуть до себе. Uh-huh. Вони могли приїхати з фронту, вони могли бути і тими, хто тільки мобілізується, але дуже багато хлопців приїжджають звідти навчитися і повертаються назад. І цей чатик, він нікуди не дівається, він живе. Так. І вони весь час туди скидають, кажуть: хлопці, от з'явилася така історія. Типу, тепер русня працює не отак, а отак. З'явилася, типу, працюють на отаких частотах. Тобто ці чати – це постійний фідбек. І це завдяки цьому у нас програми актуальні. І якщо приходить нова група, ми кажемо: хлопці, от попередня група, там поза попередня, хлопці там зараз воюють, і на тому напрямку використовується така історія. Тому ви маєте на увазі оце і оце. Завдяки цьому наші програми актуальні. Тобто ми не є там, типу, динозавром, який, типу, забюрократизувався, такий, все, затверджена програма, тільки так. І воно вже не актуальне 3 роки, як, а ми навчаємо. Ну, а типу, можна, от зовсім неприємне питання. Ну, от я зараз не хочу в жодному разі кидати в жодному разі палку в Збройні Сили, навпаки, вони найкращі, але от чи не є в цьому
прелість того, що ви формально є, типу, все-таки не військова, а цивільна структура, хоч і максимально вкорінена військовість, тому що от ви якраз і можете бути дуже лабільними. А все-таки в армії все відбувається згідно відповідно, хоч ти трісний. Це є з одного боку й добре, а от у вашому випадку це, напевно, було б не супер ок. Ну, знаєте, типу, в армії, мені здається, все одно все згідно відповідно, але якщо людина сама на своєму місці не зашорилась, і не живе тільки по букві, то вона буде актуальна. Вона буде слухати, вона їй дадуть. Це як викладачі в університетах. Він може читати просто от так, як написано, а може казати, ну, друзі, там, в принципі, ЕВМ уже не використовується. Є планшет, і є там телефон, тому що я це бачу і я це відчуваю. А є такий, що каже, от у мене по програмі отак, і все. Тому тут все дуже індивідуально. Я думаю, що, слава Богу, що все воно є отак, як воно є. Йому треба підтримка, йому треба допомога, і воно буде рости, розвиватися і робити користь для держави. Це не тільки наш навчальний центр, а взагалі навчальні центри, які на власній ініціативі це все побудували і тягнуть, при тому, що, як ви кажете, держава потім уже приходить і каже, о, це працює, треба його підтримати. Нещодавно, до речі, ми запустили функціонал підписки. Ви можете там, ви бачили фонди різні, можна підписатись, і там умовно якась копійчина буде списуватись щомісяця. Ми бачили мінімальний поріг 300 гривень, але ми зробили по-іншому. Ми зробили мінімальний поріг 20 гривень. Тобто, що для вас 20 гривень? Це проїзд в маршрутці, це там, що взагалі, ну то що таке 20 гривень? Ви можете підписатись на 20 гривень на круг і розуміти, що щомісяця отака маленька копійчинка падає в цей навчальний процес. Так. А це що? Це акумулятори. Акумулятори, вони мають строк життя, вони типу сідають і все, вони не працюють. Пропелери, тому що курсант полетів, влетів в дерево, все. Дрон, курсант полетів, десь хоп, якийсь реп хтось вимкнув. Чик, все, дрону нема. І воно весь час, тобто весь час потрібно на це витрачати кошти. Просто операційна діяльність, генератор, бензин. Ну, от на такі речі, саме на такі речі ми кажемо, друзі, підписуйтесь на підтримку Крука, будьте частинкою Крука, просто не на постійній основі, воно буде автомат. Якщо ви зайдете на сайт Крука, там є червона кнопка «Підтримати», ви її натискаєте і можете підписатись на 20 гривень, можете на 50. Але от цей функціонал нещодавно ми запустили. Маємо надію, що він нам допоможе, саме набравши велику кількість донорів. Маленьких донорів. Маленьких донорів, так. Просто якимось чином функціонувати. І завдяки цьому можна буде більше інструкторів, більше людей навчати, 5 тисяч вже пройшло, ну, це дуже багато, насправді. Це дві бригади, я ще раз повторюсь. Та, це, по суті, дві бригади людей. На секундочку, так. Бригади людей. Я неправильно рахую хіба? Ну, по суті, дві бригади. Але одна, я не знаю, там супербригада, там, яка там, я вже не знаю. Так, це дуже багато. Якщо подумати, то ти біжиш такий, просто потім такий зі сторони подивився і думаєш, ого, яке воно здорове, і далі побіг. Ну, так воно зараз з усіма, напевно, відбувається. Ну і, напевно, якщо дуже коротко, у нас тут буквально дві хвилинки лишилося, дві-три. От найцікаві, ну, ветеранська, понятно, ви вже довго розповідали про неї. От чи є якісь ще плани, от щось, якісь ще одну сферу спробувати накрити в підготовці, якусь якого ще немає? Кібербезпека. Кібербезпека. Ми плануємо, от у нас є зв'язок, був БГПЛА, зараз з'явився зв'язок, є ветеранський напрямок. Ще ми будемо розвивати напрямок кібербезпеки спочатку від просто безпеки даних. У нас з'явиться такий, ну, спочатку одноденний. Ми живемо всі в цьому. Весь час хтось отримує посилання, ой, у мене зламали Інстаграм, ой, ти, ой, мама, як ти дала там тому чуваку, типу, CVV, що він у тебе списав пенсію. Умовно. Ми всі в цьому живемо. І все, ну, типу, треба розуміти, як з цим жити, тому що весь час фейки, весь час якась небезпека, весь час якісь кіберзлочинці. Ну, і в цьому треба вміти орієнтуватись. Тому ми будемо від малого до великого, як в зв'язку ми плануємо там польові ігри, і у нас там типу якийсь польовий інтенсив уже будується зараз завдяки одному з партнерів. Так і тут. Ми будемо від малого. Безпека даних. Я звичайна людина, я військовий просто там в своїй частині, я не керівник, а просто військовий в своїй частині. Які месенджери, що, як, куди, як з ним жити, що пересилати, що відкривати, як зрозуміти, там є вірус чи немає вірусу в тому файлі, який тобі надіслали.
від таких банальних речей до там уже безпеки організацій і якихось структур, де потрібна там уже безпекова архітектура, і це вже буде, звісно, не там лікбез одноденний інтенсив, просто має на увазі, що на це треба звертати увагу. А це буде вже там повноцінний двотижневий курс. Ми до цього йдемо. Це ми називаємо все академія круг. Тобто ми маємо не центр підготовки, а академія круг. Дай Боже, що воно станеться, тому що з одного боку військовий напрямок, з іншого боку, також цивільні і типу ці всі професії вони будуть жити, ну, і, жити і жити, пов'язано. і жити. Та просто воно відпочковується, і ми можемо, ну як може прийти цивільний, пройти цей курс. Він може бути не призовним, але він може піти, як я кажу, оператором там обстеження трубопроводів. Ну, тому що зараз Укренерго літає. І як воно обстежує енергоспроти? Ну зараз вони, можливо, у них є якісь дрони, але вони бояться, типу, електромонтери їх використовувати, тому що той дрон коштує, як не знаю, скільки його зарплата. Так, точно. І він краще піде, полізе і подивиться. І вони, ну, типу, енергетичні компанії обстежують енергоспоруди часто гелікоптером. А гелікоптер скільки коштує на годину? Уявіть собі. А можна це робити дроном. Всі ми бачимо обстеження трубопроводів, відосики, дрон залетів, полетів, обстежив. Це все дрони. І це все буде у нас, якщо ми бачимо відоси з, там, не знаю, з Китаю, там, де вони, типу, ці дрончики літають на будівництві, там через якусь западину, типу, важкі грузи переносять, то це все буде. Просто зараз у нас перша пріоритетна задача – це знищити ворога, викинути його. Так. А після цього це взагалі ми зараз вже ж, не знаю, взагалі, дрон-держава номер один у світі, мені здається. Певно, що напевно так. Тому що це все, от прям тут. А, і ще, пан Микита, сорян, я дуже вибачаюсь. Дякую вам дуже, мені так здається, що ви зацікавили людей. Ну, кому це треба, то ті точно, я думаю, зацікавляться. Підписуйтесь на круг, приходьте навчатися. Yes. Микита Гавриленко, директор з розвитку Центру підготовки операторів БПЛА «Круг» майбутньої академії «Круг». Мені здається, друзі, вам, якщо ви думаєте про своє майбутнє, варто з ними теж познайомитись. Дякую, що дивились, побачимось. Дякую вам за час.